мови, які зникають. Російська мова в Україні не зникає. Навпаки, є проблеми, власне, з захистом української мови, тому що українська нація зазнала геноциду в 20 столітті. Десятки мільйонів українців були знищені. Відповідно, постраждала мова в першу чергу. Тобто душа української нації, духовність дуже серйозно постраждала, а мова це є і найголовнішою ознакою душі нації. І тому сьогодні в першу чергу потрібно приймати закони, які би сприяли розвитку української мови, стимулювали б її розвиток. А цей закон, він навпаки її ще більше хоче загнати в підвали, щоб вона ніколи не відновила.